глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Російська православна церква не може судити про канонічність незалежної ПЦУ, оскільки сама сотнями років живе без Томосу. На це звернув увагу третій президент України Віктор Ющенко в коментарі російським пропагандистам Першого каналу, які пред'явили йому, що дії України нібито неправильні. Та ще ж Томоса не було. Як могли визнати, якщо Томоса не було? Це московська церква може жити 400 років без Томосу, пояснив Ющенко пропагандистам. У відповідь кореспондент не зміг виразно оскаржити слова Ющенка. Також Ющенко розповів, що Вселенський патріархат Варфоломій 10 років тому був готовий надати Томос про автокефалію Українській православній церкві. Проте цьому процесу завадив патріарх Російської православної церкви Алексій ІІ. Ющенко зазначив, що у липні 2008 року, коли Варфоломій приїздив з візитом до Києва, домовився з президентом підготувати дорожню карту для надання автокефалії. Процедурна частина, як вона в фіналі виглядала, виходила з того, що кожний владика автокефальної церкви Української православної церкви Київського патріархату пише петицію на ім'я Константинопольського патріархата з приводу його підтримки і бажання утворення єдиної української помісної церкви, сказав екс-президент. За його словами, Україні отримати томос про автокефалію 10 років тому завадив патріарх РПЦ Алексій ІІ. Тоді він терміново прилетів до Києва, незважаючи на те, що не мав запрошення. Представник РПЦ запросив Варфоломія на обід, під час якого і вирішилася доля томосу для України. Базова домовленість, яка була досягнута, це те, що вони повертаються до церковного спілкування, і в межах цього церковного спілкування російська церква підтримує ініціативу Константинопольського патріархата щодо скликання Світового собору. У розмін на що? Можна я поставлю три крапки, заявив Ющенко. Також політик зазначив, що московська церква погодилася, що патріарх РПЦ бере участь у церковній нараді, яка визначає порядок Дня собору. Крім того, колишній президент України Віктор Ющенко висловив думку, що інформаційна машина в Росії передбачає, що при владі там перебуватиме тиран. Росіяни самі по натурі, як народ, не люблять свободи. Вони люблять рабство, вони хочуть царя, вони не прагнуть демократії. Інформаційна машина в Росії спрямована так, що поставте зі спектру сотні російських політиків одного в президенти. І через рік-півтора ви там побачите авторитарного типу управлінця, через 2 роки ви побачите там тиранічну модель, зазначив Ющенко. Він висловив думку, що таких, як загиблий російський опозиціонер Борис Немцов, у Росії мало. Здається, Олексій Толстой казав, що є 2 Русі. Одна київська, все, що притаманне Європі, у ній є. Це Русь, яка створила світову культуру, в тому числі європейську. А є Русь Тайги. Ось ми говоримо про цю Русь, вважає Ющенко. Він висловив думку, що у 21 столітті немає майбутнього у України, площа якої становить 1/6 частину світу і знаходиться в такому політичному режимі. Російська проблема, на мій погляд, починається з того, що коли ти підходиш до першого кабінету, там на дверях написано «Російська Федерація». Коли ти відкриваєш двері, то там уже написано «Самодержавство», додав Ющенко. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.